Допомогти дитині. У Сашка Семенова з Харкова тяжке ураження головного мозку. У ранньому дитинстві хлопчик переніс кому. І вже 9 років не ходить і не говорить. Його мозок ніби у сонному стані. Врятувати дитину можуть у столичному інституті нейрохірургії. Сама операція в Україні безкоштовна, та за стимулятор і ліки родині треба заплатити 800 тисяч гривень. Наразі вдалося зібрати тільки половину цієї суми. Ручки вперед. Ми так от катаємося на м'ячики. Да, Саша? Да, Саша любить кататися на м'ячики. Вот, подимай голову, молодець. Сашко, за словами лікарів, народився абсолютно здоровою дитиною. Та на 9-й день йому раптом стало зле. Швидка і одразу реанімація. У нас кома була 3-4 степені, це дуже тяжела кома. Нам навіть 1% із 100 не давали. Не те, що він вийде з коми, а те, що він виживе. У нас відказали органи, були поражені. Сказав, що білірубін був у нас 700. По сей день ніхто не знає, по якій причині він так піднявся. На 10-ту добу Сашко вийшов з коми і почав дихати самостійно. Лікарі сподівалися, все позаду. Хлопчик, хоч із затримками, буде розвиватися. Та у свої 9 років він як 3-місячна дитина. Батьки увесь час їздять по лікарях та реабілітаційних центрах. Усі внутрішні органи малечі здорові. Та поставити Сашу на ноги ніхто не може. Усі розводять руками. Все говорят одно и то же, абсолютно, как у нас в Украине, что у него головной мозг как находится в сонном режиме, что он как заблокировался. Он не понимает, где у него день, где ночь, где ему работать, где ему не работать. Даже при там у нас была ситуация, у него воспалилось ушко, у него температура 40, он кричит криком, а аппаратура показывает головного мозга, что он спит. Батьки роблять усе, що можуть. Сашко навіть плаває і пірнає у басейні. Раз, два, три. Саш, ныряємо. Допомогти Сашкові готові у Київському інституті нейрохірургії. Полегшити його стан можна. Для цього треба імплантувати в головний мозок нейростимулятор. У людини в мозок імплантують електроди в певні структури головного мозку. І йде постійний імпульс на ці структури. Наше завдання, щоб припинилося або зменшилось виражених у тих таких, як ми називаємо, мимовільних, тобто людина не може проконтролювати рухів, гіперкінезів. Операція безкоштовна, та родина повинна сама купити нейростимулятор і ліки, а на це необхідно 860 тисяч гривень. Половину цієї суми сім'я вже зібрала, лишилося знайти ще 400 тисяч гривень, і якомога швидше. Операція запланована на лютий. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Допомогти одужати Сашкові можете і ви. Родина буде вдячна за будь-яку допомогу. Номер банківської картки та телефон батька хлопчика ви зараз бачите на екрані. Знайти цю інформацію можна і на нашому сайті. Подробиці.ua у розділі «Ми допомагаємо».